Аномальна для кінця березня погода з потужними снігопадами та яскравим сонцем утворила безліч бурульок. Особливо рясно у центрі. Тут крижані глиби сягають метра і більше. Вага кожної – понад кілограм. Комунальники зі стихією борються. Офіційно вивели 14 бригад для очищення більш ніж 600 об'єктів. Але працювати ефективно їм, кажуть, заважають самі харків'яни. Не дають під'їхати, не дають сосульку збити, тому що сосульки летять і попадають на машину, потім проблеми. Получается. На машину побили, типа того, що ну, в общем, так от. Вивіски от ці от теж мішають. Заважають вивіски комунальникам зовсім недовго. Крига, що падає, збиває все на своєму шляху. За кілька хвилин роботи бригади пошкодилися дві рекламні конструкції. Вона тут уже неділю. Заранее неділю уже. Ну, це не значить, що проводя такі роботи, ви повинні розрушити ці фасади всіх зданий. Їх навіть не попередили про проведення робіт, обурені підприємці. Не поставили захисні сітки, через що й пошкодили майно. Комунальники ж відхрещуються. Бізнесмени самі винуваті. Допустили, що на дахах накопичився сніг, і боротися з ним потрібно було власноруч, винайнявши альпіністів. Ми не возражаємо проти того, щоб ми розуміємо, що це є загрози. Але согласовувати такі дії потрібно. Нужно. Мы готовы, мы сами готовы поучаствовать и принять. Мы понимаем, что нанесет угрозу жизни и здоровью людей, поэтому не вопрос. Но для этого нужно как-то согласовывать свои действия, потому что это такие вещи, то есть дорогостоящие. Лагодити пошкоджене підприємці будуть самі. Кажуть, зв'язуватися з комунальниками не хочуть. Не мають ані часу, ані нервів. Ще одна конструкція рухнула під величезною брилою снігу. Працівники кав'ярні збирають вивіску по деталях. Ремонтувати. Он скоро последний упадет, весна вже буде, то все хорошо буде. Юрист Юрій Аксьонов навпаки радить обов'язково сфотографувати пошкодження, записати контакти двох свідків і йти до суду, адже мають повне право на компенсацію. Он ее изготавливал, вкладывал в нее деньги, она приносит определенные, выполняет определенные функции, рекламирует его товар либо же услуги и, соответственно, в случае ее повреждения, кем бы то ни было, либо частным лицом, либо коммунальными службами, он имеет право обратиться с соответствующим иском в суд для того, чтобы потребовать компенсации, если неправомерными действиями был причинен вред его имуществу. Пішоходам доводиться обходити небезпечні місця по проїжджій частині. Необачні ж харків'яни йдуть прямо під крижані кулі. Величезний наст снігу, який зруйнував вивіску на кав'ярні, рухнув прямо на пішохідну доріжку. Буквально перед ним сосулька така. Якщо б упала, звісно, його травмувало по голові. Хорошо. Небезпечними місцями ходять навіть дорослі з маленькими дітьми. Кажуть, огорожу просто не побачили. Мовляв, комунальники поставили її для замилювання очей. Стрічка втоптана оброд, парканчик упав. Ну, воно тільки схоже, ну, що, ну, то, по-моєму, не ограждення, коли воно просто лежить, як би. Ограждення – це коли реально мешає пройти, а тут, по-моєму, всі йдуть. Ті, які там були от натягнуті, я їх обійшла, а це було опущено, тому… Я думала, що можна вже ходити, тому пройшла. Знімальна група «АТН» пробула на Пушкінській 67/69 лише кілька хвилин. Та за цей час почули багато компліментів на адресу кращого мера та роботи комунальників. Але тихенько лаючися під носа, повторити претензії на камеру ніхто з харків'ян так і не наважився. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новості».